До відділку поліції у Вінниці цю 35-річну жінку привезли з вулиці Соборної. Вона просила там милостиню, але на тротуарі виглядала зовсім інакше – старенькою та немічною. Так як зараз дуже важке життя, соціальні служби теж не дуже допомагають жити, нам приходиться просити, ми ходимо просимо. Хто стоїть просто з цими трафаретками, ну, з бумажкою написано «допоможіть», а хто, я сиджу як бабушка, прошу. Жінка розповіла, що приїхала з Житомирщини. Жебракувати виявилося дуже прибутково. І чим старішою та жалюгіднішою виглядаєш, тим більше матимеш. До 200 гривень. Кожного дня чи буває менше? Ні, не кожного дня. Буває по 150, буває до 200. Переодягатися у бабусь і повзати перед перехожими навколішках – найвірніший спосіб викликати співчуття та бажання допомогти фінансово. Тому ледачі молодиці замість працювати перетворюються на старців. Вони просто заполонили центр Вінниці. Ну, покажіть, яка ви молода жінка, не бабця. Нічого не заробила. Дайте нічого... мені спокій, я собі... Ні, ви не будете. Якщо ви хочете просити, то не притворяйтеся бабусею. Орися – місцева активістка. Це її голос щойно лунав за кадром. Вона одна з тих, хто бореться із псевдобабцями вже понад півроку, бо вважає такі заробітки чистим шахрайством. У нас діє клан у Вінниці. Він складається з трьох жінок. Вони всі приїжджають з Жмеринського району. Їх приводять централізовано. А скільки вам років? 70. А паспорт у вас є? А поліцію викликати? Я що, полішання стараюся. Покажіть свої руки, пожалуйста. Покажіть своє лицо. Свої зусилля вінницькі активісти об'єднали з правоохоронцями. На пару з муніципальною поліцією псевдобабусь виявляють і омолоджують. Це злосна непокора правоохоронним органам. У мене дитина на вокзалі. Де дитина? На вокзалі. Зараз можна. У поліцейському відділку з такими, як ця жіночка, проводять профілактичну бесіду. Однак покарати за театралізований обман винахідливих жінок не можуть, тому відпускають. На жаль, в законодавстві немає відповідальності за такі дії. Тобто, фактично, за жебрацтво відповідальності немає. Ну, як показала ситуація в країні, гуртуються, да, допомагають, волонтерську допомогу на схід відвозять. І так само вони готові притягнути руку допомоги, ну, тим, хто цього потребує. А шахраї цим користуються, якби, і наживаються. У поліції навіть не заперечують. Побороти шахрайство без допомоги громадян вони не зможуть. Ошуканих людей просять не лінуватися і писати заяви. Якби було там декілька заяв, які, людей, які би поскаржилися, щось вони подавали як літній людині, їх обманули, то тоді ми могли би внести цю інформацію, розглядати її вже в правовому такому форматі. Утім, люди писати заяви до відділків не поспішають, натомість продовжують жертвувати пройдисвітам. А ті не соромляться надягати лахміття та викликати жалість до нужденної старості, бо у нас в Україні вона, на жаль, саме така.